Часом російські окупанти вгатили по території Криворізької теплоелектростанції. Про це повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Попередньо рашисти анонсували ракетний обстріл, аби звинуватити у цьому вже ж наші збройні сили. Зокрема, повідомляли про наявність озброєних людей на території Криворізької ТЕС. В енергетичному холдингу ДТЕК наголосили, що на території електростанції перебувають лише працівники. А ракетні обстріли ТЕС є нічим іншим, як терористичним актом. Наразі наслідки удару встановлюються.